І про зовсім не маленьку проблему державних масштабів на запорізькому прикладі. Справа чоловіка, який заповнив свою квартиру сміттям від підлоги до стелі і декілька місяців приховував від усіх смерть своїх родичів, продовжується. У поліції розповіли про хід розслідування, а небайдужі запоріжці розповіли власну схожу історію боротьби з потенційно небезпечним сусідом. Про лікування замість покарання розповість Маргарита Безбородова у «Фабулі». Що таке боятися вийти з власної квартири, мешканці будинку за адресою вулиця Козака Бабури, 18, знають не з чуток. Понад 20 років вони живуть поруч з небезпечною родиною. Спочатку дивкуватих сусідів, матір та двох синів, намагалися просто ігнорувати. Але їхня поведінка ставала все більш агресивною, особливо одного з братів. Ми з ними прожили 21 год. Звісно, ну, це ад адський був, ну, ще терпимо. Ну, а останні, ну, років 5. То есть уже не только мы страдали, страдает весь подъезд, боится буквально весь подъезд. Встречают детей своих возле подъезда и провожают, встречают, ну, внуков, беременная женщина у нас есть. То есть если его видят возле подъезда, никто не заходит, в подъезд с ним не заходят, в лифт не садятся. В общем-то мы старались не попадаться ему на глаза. Почему? Потому что он сразу кидается. Если мы в глазок посмотрели, а ушел, нету, тихо, вышли, спокойно ушли. Когда доходим, он возле подъезда, ну, посидим на лавочке. Жизнь такая интересная. А потім почали зникати люди. За словами сусідів, брати конфліктували і часто билися. І ось старший з них раптово зник близько року тому. Ще з півроку перестала з'являтися у дворі і матір, а під'їздом розповсюдився трупний запах. В свою оселю проблемний сусід поліцейських не пустив. Довелося отримувати рішення суду та ламати двері. Там серед сміття та брухту правоохоронці знайшли майже муміфіковані тіла двох осіб – матері та брата дивакуватого сусіда. За попередніми даними судмедекспертів, чоловік помер близько 9 місяців тому, а матір – приблизно у жовтні-листопаді минулого року. Весь цей час неадекват приховував померлих родичів та жив з трупами в одній квартирі. Чоловіка примусово забрали до психіатричної лікарні, але мешканці будинку вимагають для нього реального покарання. За їхніми словами, під час затримання він зізнався у вбивстві. Когда его, извините, тут задерживали, он такое говорил, и что я его убил. То есть, когда открывали двери, его звали, говорят, Рома, иди сюда. Он говорит, где твой брат? Он говорит, я его убил, а мама умерла, там лежит. То есть, можно было зацепиться за эти слова, как-то узнать. Он тут стоял на лестничной площадке, кричал, я киллер, да, я убийца, ха-ха-ха. А что вы мне сделаете? Все. То есть он понимает, что у него есть справка, то, что его везде признают невменяемый, и все, мне можно делать все. Померлих винесли, але ніхто не прибрав у помешканні. І сусідам довелося самостійно заклеїти опечатані двері поліетиленом, щоб хоч якось тримати запах. Вона зламана настільки, вона не закривається, вона вивернута. Ламали двері по всьому периметру, так як він не відкривав. Хоча йому стучали, велась зйомка, що рішення суду є, він не реагував. Винуждені були поліція взламувати двері. І от трупи звикли, але там залишилися опариші, розложившися, тобто там гнієння, все, там жижа, опариші, черві, мухи. За словами судмедекспертів, експертиза все ще триває, її результати мають бути готовими протягом місяця. Але через те, що тіла вже майже розклалися, знайти справжню причину смерті брата і матері затриманого буде складно. Мешканці будинку панікують. От-от чоловіка мають випустити на волю, бо за законом не мають права тримати в лікарні довше 21 дня. Вони звертаються до прокуратури, міського голови і правоохоронців. В поліції кажуть, розслідування продовжується. Відкрито кримінальне провадження за статтею «Умисне вбивство». А провести дезінфекцію приміщень, де кілька місяців розкладалися трупи, поки що неможливо. Триває збір доказів. Затриманого ж оглядають у лікарні. Якщо його все ж визнають небезпечним, то за рішенням суду його відправлять на примусове лікування. Та, як показує практика, це ненадовго. Запоріжжя бачило чимало історій подібного небезпечного сусідства. Так, в одному з будинків Шевченківського району багато років тому мешканка після скоєння жорстокого злочину спокійно втікла з лікарні і повернулася додому. Жінку навіть ніхто не шукав. З тих пір сусіди, затамувавши подих, обходять її стороною. Сусідка живе зверху, а вона вбила свою маму.
расчленила и закопала где-то. Ну, затем я знаю, что был суд. Вот, потом она попала под амнистию, она попала в эту больницу, откуда она убежала очень ловко, и много лет ее не было слышно. Реформа поставила психлікарні в ситуацію, коли довелося звільняти медперсонал або ж викидати на вулицю пацієнтів, які без належного лікування і догляду можуть становити небезпеку як для інших, так і для самих себе. Тож виникла проблема, коли людина неосудна через хворобу, а психіатрична лікарня не має права тримати її примусово. І всі це розуміють, але нічого не роблять, тому що потрібно змінювати цілий масив законопроєктів, ухвалених в останні роки і що вже набрали чинності. Алекс Інформ буде стежити за розвитком подій у будинку на вулиці Козака Бабури.